Без магазинів, кіосків і яток. Нічого зайвого, тільки лавки, скло і металевий каркас. Це складові сучасної розумної зупинки. Вона технологічна. По-перше, що вона конструктивна. Конструктивна така, яку вже звикли бачити в країнах Європи. Це прозора зупинка, да, виконана скла. Скло потовщене, а отже розбити його місцевим вандалам буде непросто. Це перевірили у містах, де вже стоять такі зупинки – Рівному, Ужгороді, Житомирі. Ба більше, за місцями очікувань маршруток постійно спостерігатимуть відеокамери. Розумними ж зупинки роблять дещо інші речі. Можна скористатися Wi-Fi, він тут безкоштовний, зараз ми його налаштовуємо. Третє – це електронне табло, яке прогнозує фактичний час прибуття транспорту на зупинку. І це наша нова розробка. Да, ще в нашому місті навіть таких табло немає. Да, ми його презентуємо саме у вас. До кінця тижня, кажуть міські посадовці, запрацюють ще дві такі ж самі зупинки поблизу молодіжного парку і на проспекті Миру. Крім того, що зупинки розумні, ще й для міського бюджету економні. З міського бюджету ми жодної копійки на ці зупинки не виділяли. Їх відкриття стало можливим за рахунок нашої співпраці з житомирською компанією. Коли ми проводили конкурс на GPS-навігацію, власне, ця компанія виграла конкурс. І в якості інвестиційного зобов'язання вони запропонували встановити 5 розумних зупинок в місяць за свій кошт і ще додатково 10 електронних табло. На них відображаються не усі маршрути. Із 42, які нині вже працюють у місті, 6 – тимчасові. Вони не мають GPS-трекерів, тому і на моніторі не висвічуються. Наступного року ми продовжимо. Це будуть і бюджетні кошти, це буде і співпраця з різними підприємствами. Плюс обов'язково ми такі речі будемо забивати в умови різних конкурсів, для того, щоб місто найближчим часом мало такі однотипові, сучасні, класні зупинки. Зараз над ними ще працюють, аби на табло висвічувався увесь, без винятку, громадський транспорт міста. Крім того, деякі частини зупинок, мабуть, доведеться замінити. А ще на кожній із розумних зупинок повстановлювали по 4 ось таких USB-слота для зарядки телефонів. Мій, щоправда, я вже знаю, тут не заряджається, ну, такий вид телефону. Натомість Wi-Fi вже працює. Наталка Бахоменко, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини.